Порушення слуху не заважають перемагати, вважає Марія Кукуруза. Її син – один із шести нагороджених сьогодні дітей. У хлопчика є вади слуху. Проте вони не заважають вести активний спосіб життя. Він неодноразово здобував медалі на змаганнях. Він бігав, грає в футбол, грає в боулінг. Більшість нього у нас іде легка атлетика. Він в мене і в Кропивницькому, і в Одесі побував. Він сів його перші, другі медалі. Він бігає, стрибає. І це ми вже йдемо, це вже років шість. Ми наполегливо йдемо, ми не здаємося. Такі заходи у закладі організовують щороку. Директорка навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» розповідає, свято назвали гордість закладу неспроста. Діти щоразу демонструють свої таланти і досягнення. Тим самим доводять, жодні проблеми зі здоров'ям не можуть стати їм на заваді. Головна наша мета – націлити дітей бути активними в своєму житті. І це їм дасть успіх. Успіх в своїх розуміннях і знаннях, якою людиною вони хочуть йти по житті. І сьогодні нам приємно, що вони звітують про свої досягнення не лише самі перед собою, а перед громадськістю, перед педагогами, батьками. На захід завітали не лише батьки та педагоги. Секретар Рівненської міської ради Віктор Шикарзян на такому концерті не вперше. Розповідає, тут він відпочиває душею, адже усі діти надзвичайно творчі. Планує й надалі долучатися до життя навчально-реабілітаційного центру. Я б хотів подякувати цьому керівнику закладу, перш за все, тому що вона дійсно організувала таку співпрацю з інваспортом і з самими батьками, і з дітьми, що вони от рухаються, розвиваються вперед. І мені це подобається, тому я буду завжди їх підтримувати в свою чергу, як і громадська організація «Рівний разом», так і як секретар міської ради. Тому мені це важливо, і ми завжди будемо приїжджати. Зараз незабаром вже скоро буде свято Миколая. Ми також хочемо завітати сюди, їх привітати, наших дітей. Так що будемо намагатися зробити все як найкраще і кожного разу робити їм свято. Усі учасники свята отримали позитивний емоційний заряд та натхнення для подальших звершень. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.